Шквал критики і звинувачень. Соцмережі вибухнули після удару окупантів по Миргороду. Яка ситуація насправді? Припинити вогонь і домовлятися з Кремлем. Проросійський прем'єр Угорщини Віктор Орбан гне свою лінію тепер під час візиту до Києва. Дипломатична показуха чи реальна допомога? Україна підписала 20 безпекових угод. Чого варті ці папери? Не каміння з неба, а вибухова робота українських пілотів. У ЗСУ підтвердили удар по окупантах у Криму. Світла буде ще менше, а липень стане репетицією зими. Який стан справ в українській енергетиці, до чого готуватися? Півдесятка бойових літаків знищено, війна програна, боротися немає сенсу. Це приблизний настрій українських соцмереж, які ворог добряче розігрів після удару по військовому аеродрому у Миргороді. Чи справді наші льотчики могли втратити стільки бортів, скільки заявляє вороже Міноборони? Реакція експертів на командування повітряних сил ЗСУ. Більше в огляді 860-го дня Великої війни, матеріал Олексія Пасака. Перший день липня. Полтавщина. Військовий аеродром у Миргороді. В області оголошена повітряна тривога. Моніторингові канали повідомляють про ворожий дрон-розвідник. Місцеві чують вибухи. За кілька годин російське міністерство нападу звітує новим відео. Стверджують, що вдарили балістикою по українських літаках Су-27. Запевняють, буцімто знищено 5 і пошкоджено ще 2 борти. В соцмережах суцільна зрада. Десятки військових телеграм-каналів та пересічні користувачі нарікають на відсутність укриття на аеродромі та не підняті у повітря літаки. Експерти зазначають, найгірше навіть не ракетний удар, а здатність ворога безкарно його контролювати. Але чи варто давати вказівки військовим, не будучи обізнаним у ситуації? Риторичне запитання, очікувана відповідь. Від Миргорода до найближчого кордону з Російською Федерацію 170 кілометрів, тобто дрон залетів, це вже не вперше, він залітає, проходить всі наші, на жаль, засоби радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони, він вимикає всі свої сигнали, всі свої прилади, і потім знову вмикається, коли долає всі ці перепони, і починає працювати з пошуку там виявлені цілі. Тому, окей, це війна, це буває, це спровокувало, я перепрошую, але по-іншому не можу сказати, великий срач в соцмережах від українських громадян, як так, там 100-500 рік війни, а що ви не бачите, як ти можеш так воювати. У мене для всіх цих громадян одна єдина відповідь. Якщо ви знаєте краще, як треба воювати, як треба ховати літаки, будь ласка, записуйтесь до лав Збройних сил і звідти можете відверто, прямо критикувати все, що робить військове командування. Першим ситуацію на загал прокоментував колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Підтвердив ворожі удари і певні втрати у техніці. Але не такі, про які заявляють окупанти. Зауважив, що ворог б'є по аеродромах мало не щодня. Натякнув, що повітряні сили усіляко протидіють росіянам. Зокрема, і через встановлення макетів. Про таку ймовірність у спілкуванні з П'ятим каналом говорив і заступник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Чи могли це бути макети? Могли. Чи могла це бути свідома якась наша операція для того, щоб був нанесений такий удар саме росіянами, ну, з якоюсь метою, яка нам не зрозуміла і не має бути зрозуміла? Так, тому чи можемо ми достатньо обладаємо ми достатніми знаннями та експертною думкою для того, щоб висловлювати свої думки і здійснювати тиск на когось? На мою думку, ні. Коли така широка реакція, то я вам точно скажу, ми не знаємо, скільки там знищено літаків, пошкоджено, які насправді нанесено, яку нанесено нам шкоду. Але я вам скажу, що інформаційна бомба точно розірвалась, точно нанесла шкоду, і тут точно росіяни можуть поставити собі хрестик, що воно виконано. Пропаганда ворога радісно потирає руки. Але українські пілоти, нібито усі знищені у звітах росіян, чомусь знову у повітрі. І знову смажать позиції окупантів. Командувач повітряних сил Микола Олещук нагадав про ракетний удар по складу боєприпасів у Криму, який стався вже після обстрілу Полтавщини.
Але вибуховий настрій не обмежується Кримом. У вівторок знову спалахнув Курськ. Як повідомляють усі експерти, потужна пожежа сталася на території військової частини, однієї з авіатехнічних баз ворога. Причини займання невідомі. Мабуть, це просто спекотне літо. Занадто спекотне для російських окупантів. Олексій Пасак, П'ятий канал. Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. На нашому боці перевага у кількості та якості бойових коптерів. Головком ЗСУ Олександр Сирський відзвітував про роботу на Східному фронті. Він наголосив, що окупанти активізувалися на турецькому напрямку. На Покровському відтинку ворог провів заміну ударних частин і продовжив наступ. Також Сирський назвав проблемні питання української армії. Це комплектування частин мотивованими військовими. Також забезпечення підрозділів сучасними РЕБ та ППО. Головком зазначив, що розпочалось поліпшення системи тактичної медицини та її інтеграція у вертикаль медичних сил. Це дасть переваги в оперативності надання меддопомоги. Також Сирський анонсував адаптацію програми базової підготовки військових щодо дій в умовах повного панування дронів на полі бою. Одна людина загинула на Донеччині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти обстріляли селидове, випустили авіабомбу по цивільних. Загинула жінка, двоє людей поранені. Пошкоджені понад два десятки будинків та дві автівки. Припинити вогонь, щоб прискорити переговори з Рефією. Таку пропозицію Києву висунув проросійський прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, який приїхав до України. За його словами, варто розглянути інший підхід. Адже війна Росії проти України впливає на безпеку у Європі. Водночас Україна та Угорщина планують підписати глобальну угоду про співробітництво. Які результати цих переговорів та для чого насправді міг приїхати Орбан, Віталій Залевський розповів. Після короткого, але емоційного спілкування з Володимиром Зеленським на полях саміту ЄС минулого тижня, глава угорського уряду Віктор Орбан неочікувано вперше з початку повномасштабної війни приїхав до України. Вже тут проросійський політик запропонував Києву припинити вогонь, щоб почати переговори з Рефією. Війна, в якій ви зараз живете, дуже інтенсивно впливає на безпеку Європи. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони ускладнені, і я попросив пана президента подумати про те, чи не можна піти іншим шляхом. Зробити перерву, припинити вогонь і продовжити перемовини. І я це розповів президенту, і я вдячний за його відверту думку з приводу цього. Політики домовилися про роботу над угодою, яка зніме проблеми у двосторонніх відносинах між Україною та Угорщиною. Будапешт обіцяє підтримувати модернізацію української економіки. Орбан каже, це буде одним з пріоритетів у період свого головування в Раді ЄС. І пояснив, чому саме зараз приїхав до Києва. Хоче зрозуміти, як Будапешт може допомогти Україні у наступні 6 місяців. Зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документи, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, які може бути засновані на дзеркальному підході до двосторонніх відносин. Говорили і про права угорськомовної меншини України. Орбан обіцяє відкрити першу українську школу в Угорщині. Та тема нацменшин могла бути лише приводом для того, щоб Орбан зустрівся із Зеленським. Основна мета його приїзду – закликати заморозити конфлікт на лінії фронту, не виключає політолог-міжнародник Максим Ялі. Орбан є єдиним лідером Європейського Союзу, який продовжує перемовини, відвінування Москви, і відповідно у якості посередника він підходить аби для того, щоб передати через дипломатичні канали або особисто Путіну
ті компроміси, на які, можливо, погодиться Київ. Орбан регулярно критикував допомогу для українців. Його уряд наклав вето на 7 юридичних рішень, підтриманих іншими 26 країнами-членами ЄС. Вони передбачали майже 7 мільярдів євро на поставки зброї Україні. Брюсселю доводилося діяти в обхід вето Угорщини. Політолог не вірить, що проросійський курс в Орбана зміниться після цієї зустрічі. Враховуючи ті плюшки, так би мовити, які отримує Угорщина від Кремля у вигляді значних знижок і на газ, і на нафту, звичайно, він від цього не відмовиться. Ну, я вже не говорю про те, що там багато інформації про те, що є можливо, компромат у Кремля на Орбана. Орбан систематично перешкоджає євроінтеграції України. Лише нещодавно погодився підтримати початок вступних переговорів. Однак лише за умови, якщо Україна публічно зобов'яжеться виконати 11 вимог, які, зокрема, стосуються і прав угорської меншини на Закарпатті. Вимагає дати їм особливі права, а ще визнати частину Закарпаття угорською землею. Такі ультиматуми від Орбана ніби полегшать шлях України до Європейського Союзу. Це хайп для виборців Орбана, вважає голова угорської громади Києва та області. Орбан є агентом Кремля і він відстоює інтереси Кремля у всьому Європейському Союзі. У нас є надія на те, що рано чи пізно, а напевно це скоро станеться, Орбан зможе бути замінений, і тому що партія, його партія Фідес на сьогоднішній день іде до такого тотального розколу. Це перший візит Орбана до нашої країни від початку Великої війни. Востаннє політик приїздив до проросійського втікача Януковича. Віталій Залевський, 5 канал. З Британією, Німеччиною, Францією, США та низкою інших країн. Україна продовжує підписувати двосторонні безпекові договори. Від початку року Київ уклав 20 угод з державами-партнерками. Між собою документи майже не відрізняються. Серед основних блоків – військова підтримка, відповідальність за агресію, реформи та економіка. Експерти переконані, що ці документи ніяк не замінять гарантії безпеки, які Україна може отримати зі вступом до НАТО. Та що насправді означає безпекові угоди для України? З аналітиками розбиралася Марта Шикула. Урочиста зустріч, рукостискання, круглий стіл, підписи, оплески та обійми. Зазвичай так урочисто глави держав підписують безпекові домовленості. Від початку року Україна уклала з державами-партнерками 20 таких документів, які розраховані на 10 років. Першою державою-союзницею, з якою Україна підписала договір, стала Велика Британія. Минулого тижня президент підписав відразу 3 документи з Європейським Союзом, Естонією та Литвою. В деяких угодах дійсно записано навіть цифри, які держава розглядає як можливості допомоги Україні. Десь там 0,25 ВВП, десь менше, зрозуміло. Не хочеться применшувати якби дипломатичні якісь речі. Це дійсно символічні, в першу чергу, угоди про підтримку, про наміри і так далі. Але це дійсно угоди про намір. Ми вже так обкололися одного разу об Будапештський меморандум, що зараз очевидно, що до кожного документу ставимося дуже критично. І в даному випадку те, що ці угоди не ратифіковуються, там, наприклад, національними парламентами, от в цьому є очевидно якесь сум'яття. Експерти кажуть, що всі документи між собою схожі. У більшості обіцяють військову та економічну підтримку, допомогу з реформами та відповідальність Росії за агресію. Укладені угоди передбачають проведення консультацій протягом 24 годин у разі нового нападу РФ на Україну, де будуть визначені подальші кроки і оборонні потреби нашої держави. Більшість союзників зобов'язуються надати швидку допомогу у галузі безпеки та техніки. Щоправда, у жодній з умов нема обсягів та термінів надання допомоги, і ніхто не зобов'язується ввести війська в разі потреби для захисту України.
Попри схожість, кожен папір має і свої особливості відповідно до пріоритетів країни-союзниці. Наприклад, Данія зобов'язалася зосереджувати зусилля на наданні винищувачів F-16, боєприпасів до них, а також навчанні пілотів, персоналу та обслуговування літаків. Канада надаватиме дипломатичну, фінансову, військову допомогу та сприятиме у розвідці. Італія допоможе у політичній та фінансовій сферах, а також підтримує під час впровадження реформам. Нідерланди сприятимуть зміцненню українських повітряних сил, угоди з Францією та Німеччиною передбачають фінансову підтримку. Наскільки ці договори реально, ну, скажімо так, практичні, наскільки їх можна буде виконати? Ну, це політичний договір, це договір фактично про стратегічне партнерство, але є ціла низка факторів, які можуть впливати в ті чи інші ситуації, коли ці договори просто не можуть бути не виконані, звичайно. Тому стверджувати, що це там уже точно за нас там воюватимуть інші держави, колись там, коли Росія нападатиме, не думаю, це зарано. Але саме по собі, ну, вони несуть політичне, серйозне, мають значення, тому що демонструють, що Україна готові підтримувати довго, Україна готові бачити в західному клубі, не менше, не більше. Не треба применшувати ці угоди, але, звичайно, не треба там їх перебільшувати. Бо як не крути, якщо брати глобально, безпекові домовленості – це дипломатична річ. І це не гарантії, а тільки зобов'язання. Ба більше, угоди не ратифіковані, тож не мають статусу закону в кожній із країн-партнерок. Тому будь-яка з держав може просто відмовитися від їх виконання у будь-який момент, кажуть аналітики. Стратегічних, то будь-яка підписана угода з країнами, які є нашими стратегічними партнерами, це добре. З іншої сторони, як, ну, вимагати виконання цих угод, поки що немає, мені здається, механізму. Більш того, в цих угодах, окрім того, що одна сторона бере на себе там право чи можливості, чи розглядає там якісь варіанти допомоги України, ще й Україна має виконувати певну частину. Дуже багато все залежить від політичних розкладів всередині в державах, від того, якою буде Росія, якою, до речі, Україна буде в майбутньому і так далі. Але я би все-таки дивився на ці договори, все-таки договори більше про наміри і про майбутнє, скажімо так, про готовність підтримувати Україну, готовність бути поряд. Але водночас, який це буде рівень підтримки, як це виглядатиме, це вже залежить від цілої низки факторів. Повноцінні гарантії безпеки Україна може отримати лише ставши членом НАТО, кажуть аналітики. Нині це перехідний етап. І підписання безпекових угод дає розуміння, що Київ має підтримку серед союзників на шляху до Альянсу і до перемоги на полі бою. Україна має підтримку і політичну, і економічну, і військову. Знову ж таки, про те, що це не тільки символічна історія, свідчить те, що, ну, це підписують країни далеко, які не мають якоїсь навіть там репутаційного зобов'язання. Це Японія. Японія підписала безпекову угоду, там зобов'язалась надати допомоги на 4,5 мільярди доларів. Аргентина скоро має приєднатися до цього клубу і ряд інших держав ще на черзі. Це принаймні для розуміння того, що формується кінцева мета, до якої ми всі спільно з нашими партнерами рухаємось. Тобто це вже не має бути історія про те, що там Україна не має програти, Росія не має виграти, але це не про мету, це про уникання конкретної відповіді і відповідальності за цю відповідь. От нарешті ми рухаємось до того моменту, коли ми цю відповідь почуємо, коли там, можливо, той самий Макрон вийде і скаже, що ми йдемо до перемоги України. Перемогою України має бути там розгром Російської Федерації. Нині Київ і надалі веде переговори про підписання таких договорів з іншими країнами. Що більше, то краще, кажуть експерти. Головне, щоб вони давали практичний результат, а не дипломатичну показуху. Марта Шикола, 5 канал.
На каміння з неба, а вправна робота повітряних сил України. Українські пілоти знищили у Криму склади з російськими ударними дронами «Шахет». Офіційно підтвердив влучну роботу наших оборонців неба командувач повітряних сил Микола Олещук. По обіді понеділка місцеві жителі Криму спостерігали дивний пейзаж у небі. До цього ще й чули звуки вибухів, роботу ППО та побачили стійкий чорний дим у Балаклавському районі. Попри брехливі повідомлення від гауляйтерів Криму про успішне знищення всіх повітряних цілей, щось, ймовірно, пішло не так. Скільки знищено шахедів та як місцеві зустрічали і коментували прильоти, розповість Олена Рибінська. Грибний сезон у Криму. Та не в лісах Кримського півострова, а в небі. Да, Дімочка, ти на нормальному місці купив. У понеділок надвечір кримські соцмережі зарясніли вибухами і димом у формі грибів у небі. Місцеві поспіхом усе знімали та викладали відразу у мережу. Гауляйтери Криму намагалися спростувати інформацію про прильоти і писали: горить лісосмуга та паркани приватних помешкань. А славетна ППО окупантів буцімто знищила 4 повітряні цілі. Та місцеві вже не ймуть віри цим повідомленням. Моніторингові групи Криму відразу надвечір зауважили ймовірний приліт та характерний для цього звук вибуху припав на російську військову частину поблизу села Флоцьке у Балаклаві. На підтвердження саме влучання в об'єкт у вівторок зранку у соцмережах продовжили з'являтися відео та фото, що на місці вибухів і досі щось горить та детонує. І вже у вівторок українські повітряні сили підтвердили, дошкільний і влучний удар у Криму здійснили наші пілоти. Влучили у військовий об'єкт та ще й який. У повітря злетів склад із шахедами. Майже 90 одиниць російських ударних дронів знищили, підтверджують місцеві моніторингові групи. Командувач повітряних сил Микола Олещук додав, попри брехню окупантів, українські літаки успішно цілять по позиціях ворога. Опасно. Полетел, Павошечка. Попри влучність та дошкульність ударів по військових об'єктах у Криму, фахівці радять не одягати рожеві окуляри, бо ж росіяни у Криму ще мають чим боронитися, і робота ЗСУ триватиме й надалі. Ба більше, майже ювелірна робота проти загарбників. Є ППО, її працює, збиває окремі наші ракети, збиває наші безпілотники. Але я б віддав би більше належне нашим військовим розвідникам, контррозвідникам, які запускають різні безпілотники, неважливо, там плавучі, повзучі, літаючі, вони знаходять шпаринки, як можна обійти систему захисту, як можна ввести в оману. Це тактика, це хитрість, і там немає лінійності, що ми ту стіну будемо лупашити. Це дійсно велика хитрість, велика задумка, креативність. Я от віддаю належне ще раз нашим військовим, які от так працюють і вигадують нестандартні методи знищення російського ППО. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Ерефія розпочинає місячне головування в Радбезі ООН. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що країна-агресорка використає цей період для демонстрації сили і впливу на міжнародну систему. Головою РФ вперше з квітня 2023 року. На дебатах Ради безпеки 16-17 липня головним буде міністр закордонних справ Москви Лавров. Росія використовує своє право вето як основний інструмент впливу. Це місце у Радбезі раніше належало СРСР, але після його розпаду РФ незаконно привласнила його собі. Окупанти намагатимуться відвести від себе відповідальність за задокументовані порушення міжнародного права, зазначають в інституті. А росіяни запевнили, що війна в Україні не стоятиме на порядку денному. Сполучені Штати оголосять про новий пакет військової допомоги на 2,3 мільярда доларів. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін під час зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим. Той приїхав до Вашингтону. Остін уточнив, що до нового пакету увійдуть ракети для ППО, протитанкова зброя та боєприпаси. Міністри також обговорили майбутній саміт НАТО. Глава Пентагону заявив, що під час нього союзники зроблять кроки, щоб побудувати міст до членства України в НАТО. Зі свого боку, Рустем Умєров висловив сподівання, що Україну незабаром запросять до Альянсу.
Ми з нетерпінням чекаємо на можливість обговорити з вами, як ми будемо продовжувати наше партнерство та стати майбутнім членом НАТО. Сподіваюсь, Україна незабаром отримає своє запрошення. Але зараз ми будемо обговорювати питання, як збільшити наші можливості та плани. Тож не помиляйтесь, Україна не сама, і Сполучені Штати ніколи не похитнуться у її підтримці. Разом із майже 50 союзниками та партнерами ми продовжуємо надавати критичну допомогу, необхідну Україні для відсічі російської агресії сьогодні та її протистоянню завтра. Джил Байден на обкладинці серпневого журналу Vogue. Модний журнал зобразив першу леді США у розпал передвиборних перегонів. Напередодні родина американського президента зібралася у сімейній резиденції. Вони переконували Джо Байдена продовжувати боротьбу за президентство. Також висловили незадоволення командою Байдена. Вони звинувачують радників у провалі на теледебатах із Дональдом Трампом. Родичі наполягають на кадрових змінах у його команді, але американський лідер навряд чи дослухається до цих порад. Видання «Політико» повідомило, що демократи розглядають заміну їхнього кандидата. Вони вважають, що Джо Байден програв теледебати, що відбулися 27 червня. У Франції близько 180 депутатів знімуться з виборів, щоб не дати ультраправим перемогти. Опоненти ультраправої партії Марін Ле Пен відмовляються від участі у другому турі виборів, щоб уникнути розпорошення голосів виборців. Національне об'єднання набрало 34% підтримки і фактично перемогло у першому турі. Та поки що не зрозуміло, чи зможе воно здобути більшість у парламенті Франції. Зняття їхніх опонентів із виборів може зменшити таку перспективу. Марін Ле Пен та її партія відомі своєю проросійською позицією. Вони виступали проти передачі Україні далекобійної зброї та військової техніки для ударів по російській території. Національне об'єднання також проти вступу України до ЄС та НАТО. Липень буде репетицією зими. Графіки знеструмлення цього місяця стануть ще суворішими. Причин кілька – руйнування росіянами української генерації, ремонти на атомних станціях і небувала спека. Тут тобі ніяких олігархів, які крадуть електроенергію, чи уряду, який тишком-нишком продає світло у Євросоюз. Все це примітивна російська брехня. Натомість реальна ситуація. Україні бракне електроенергії. Імпорт з ЄС не рятує від віялових відключень. І ним країна не користується сповна. Передишка у відключеннях буде хіба що у вересні. Сергій Бабло продовжить. Спускаємося у підвал одного з київських будинків, і його не впізнати. За 2 роки повномасштабного вторгнення тут обладнали комфортне укриття. У підвалі кілька кімнат, можна переночувати у безпеці, облаштували санвузол. Раніше тут було захаращене приміщення із сміттям і дірявими трубами. Ми зараз у приміщенні, яке виокремили для теплового пункту. Він автоматизований. Завдяки цій техніці будинок буде з теплом навіть без світла, свідчить досвід попередніх зим. Співвласники купили генератора. Якщо відключення у морози будуть тривалими, то воду з труб доведеться повністю спустити, щоб вони не замерзли і не потріскалися. Залишки теплоносія скинуться сюди, тут буде нахил. Роботи в цій багатоповерхівці ще вдосталь, розповідає голова ОСББ. Будинок невеликий, лишень на 50 квартир. У планах закупити акумулятори, їх встановлять у підвалі. Мешканці зможуть підзарядити, скажімо, мобільні. В укритті хочуть доробити систему вентиляції, а також утеплити частину будинку. На все потрібно 1,5 мільйона гривень. Ми сподіваємося, що за допомогою револьверного фонду, до якого ми звернулися, ми зможемо купити комплект акумулятор та інвертор, щоб забезпечити мінімальну потребу у світлі для коридорів, підвалу, роботу домофоном. Мені тільки гроші дайте. Тут у мене кипітиме так, що не встигатимете проводжати очима, як люди бігатимуть. Ми вже на такому низькому старті. Ще з травня Україна живе за графіками відключення світла, і вони стають дедалі суворішими. Спочатку від обмежень потерпав бізнес, а потім і населення.
художників Ген Клименко пише картину у напівпітьмі. Пальцями виводить хмари, підсвічує роботу акумуляторною лампою. Розповів, іноді за мистецтвом засиджується до пізньої ночі. Ми знаємо, що світла не буде. Ну, я пішов, купив лампи, купив пауербенк, акумулятор, все. Ну, типу, значить, мінімально, хоча б, коли це станеться, я спокійно вмикаю лампу. Ну, краще так, чим бездіяльність. Липень може стати генеральною репетицією зими. Ще один фактор, який суттєво впливає на ситуацію в енергетиці вже цього місяця – це спека. Адже надто теплі дні додають клопотів державі. Споживання зростає на третину. І потреби країни у світлі у спекотні дні влітку почасти такі ж самі, як і у морози. Але фахівці галузі наголошують – ситуація в енергетиці в опалювальний сезон залежатиме ще від одного фактора – посилення протиповітряної оборони, адже Росія продовжує бомбити українську енергетику. Це таке собі навчання, яке ми проходимо зараз. З 22 березня почалися ці масовані обстріли. Ми втратили 9 гігават потужності, а головний екзамен буде вже взимку. Чому? Я би не порівнювала прям так ситуацію влітку та взимку, тому що ми не знаємо, що у нас буде запалення. Держава розробляє кілька сценаріїв на зиму. Достеменно зрозуміло лише одне – відключення триватимуть. І треба готуватися. Послаблення графіків відключення у липні очікувати не варто. Перша і головна причина – Росія зруйнувала практично усі українські теплові станції. Значні пошкодження і у гідрогенерації. Допомагають, але не рятують від знеструмлень закупівлі світла в Євросоюзі. На ремонти поруйнованих станцій потрібні місяці, якщо не роки. Встановлення малої газової генерації також тривалий і копіткий процес. Необхідно, щоб те, що буде відновлено, було захищено засобами протиповітряної та протиракетної оборони. Тому що це ремонтувати довго, а поламати його можна досить швидко. Скільки електроенергії не вистачає державі, цифри уряд не озвучує. За оцінками аналітичного центру Разумкова, в окремі години дефіцит сягає колосальних понад 3 гігаватів. Це потужність такої ж кількості атомних блоків. Ми можемо дійсно імпорт використовувати більш ефективно. На жаль, ми цього зараз не робимо. Через багатьох причин. У нас можливість на сьогодні використовувати імпорт десь 1,7 гігаватт за потужністю, але ми його використовуємо десь на 60-65%. Український енергетичний блок влади не забезпечив маркет-каплінг з європейським ринком, тобто сумісність ринкових умов. Більше половини світла в Україні виробляють атомні електростанції. А саме тепер у розпалі планова ремонтна кампанія їхніх блоків. І це безумовно впливає на тривалість відключень. З досвіду минулих років ми знаємо, що одночасно в ремонті перебуває 3 атомних енергоблоки, іноді навіть 4. Проте ситуація вже до кінця серпня починає вирівнюватись, тобто залишається 1-2 енергоблоки, навіть якщо у нас буде споживання таке саме велике, як зараз у таку спеку, то в кінці серпня ситуація повинна стати краще. Недарма уряд уже не раз закликав українців заощаджувати електроенергію. Наприклад, державним органам рекомендували не користуватися кондиціонерами. Сергій Барбу, Ореспона, 5 канал. Сапери зі зведеного загону служби з надзвичайних ситуацій розміновують Ізюмщину. Зараз вибухотехніки працюють у селі, яке визволили від росіян близько 2 років тому. Тут немає світла та газу, а земля всіяна боєприпасами. Найбільше протипіхотних мін пелюсток. Поки що сапери розміновують територію під лініями електропередач. Ось так, сантиметр за сантиметром сапери розміновують ділянки навколо лінії електропередач, щоб якнайшвидше відновити світло. До цього села на Ізюмщині вибухотехніки дісталися за майже 2 роки після деокупації. Тут земля просто всіяна небезпечними вибуховими предметами. Вивів ВМП, артснаряд. С-30 міліметрів. Буде маркування даного ВМП. Тут всі далі продовжують роботу. По закінченню робіт буде проводитися планове знищення. Село було дуже густо обсіяно. ТФМ-1,
протипіхота, фугасна міна. В народному її більше знають як ліпісток, і їх тут є, скажімо, тисячі. Село з двох боків, воно знаходиться в такій в ямці, і його було засоби РЗСВ повністю засипано ліпістками. Також тут проходили активні бойові дії. Працювати саперам доводиться у важких умовах. Висока трава, москоя боєприпаси, а поряд із подвір'ями багато побутового сміття, на яке також реагують прибори. Це дуже маленькі осколки є. Така треба ретельно. Кожен може бути, кожен снаряд, кожен сигнал може бути. Любий ВНП, патрон, наряд. З понад тисячі мешканців у селі зараз 78. Після боїв тут майже не лишилося цілої хати. І майже біля кожної руїни – стрічка та позначка про міни. Ми приїхали, дві віточки були. Я їх прошлий год раз тільки підкормила і поливала. І поливала час від часу, як приїжджали. А в цьому році, то, звісно, я їх вже двічі підкормила і обробила, і той, дала їм цю. Бачите, цвітуть рясни. Обійстя пані Катерини розмінували торік восени, тож має можливість і город засадити, і квіти доглянути. І садок розмінували. Там, чуєте, навредили, ну нічого. Головне, що розмінували. А чи тут вони ходили, чи ні, ну отут ми кругом ходимо. А так по дорозі йдеш, а стараєшся нікуди не ходити. За даними вибухотехніків, у селі від початку деокупації підірвалося 68 осіб. Тож рятувальники постійно нагадують місцевим про небезпеку. Людей попереджаємо ходити тільки по провіреній ділянці. Все, що ми проходимо, відмарковуємо. Проходимо маркування, щоб вони знали, куди можна зайти. Якщо є в них потреба, вони щось, місцеве населення щось знаходить, звичайно, ми йдемо на допомогу, ми це все забираємо, очищаємо. Усі знайдені вибухонебезпечні предмети фахівці вивозять із села та підривають з урахуванням усіх правил безпеки. Оксана Чеперенко, Антон Віжас, Харківська область, 5 канал. Разом зі стрілою випускають увесь негатив. У Львівському реабілітаційному центрі для ветеранів організовують тренування зі стрільби з лука. Там стверджують, що для хлопців після контузій та поранень важливо не просто влучити в ціль, а насамперед відволіктися та відпочити. Уже на перших тренуваннях військові, які досі ніколи не стріляли з лука, дивують тренерів своїми результатами. Яка вона лукотерапія? А дивіться в сюжеті. Військовослужбовець Руслан Іванов уважно слухає настанови тренерки. Правою рукою тримає лук, а стріли – зубами. Чуть-чуть лівіше прицілитися. Лівіше, лівіше, мушкою. Угу. Боже, дай. А чого рука замерла і не рухалася? До 24 лютого 2022 року Руслан був художником-постановником. З початком повномасштабного вторгнення встав на захист країни. Брав участь в обороні Києва, згодом воював на Донецькому напрямку. Під Бахмутом зазнав поранення і втратив руку. Розповідає, коли вперше познайомився зі стрільбою з лука, одразу зрозумів, що це його вид спорту. І навіть ампутація руки не стала завадою. Військовий навчився стріляти ротом. Бо, каже, лучний спорт – це не про руки, а про точність, триманість і зосередженість. Там треба і концентрація, і дивитися, і витримка руки, і, як сказати, що треба все контролювати. Бо рука дергається, чи подається, чи різко відпустив зуби, а треба все робити зважено. А от Сергій Нагорний тримає лук уперше. На реабілітації він перебуває всього декілька місяців. Чоловік втратив обидві ноги через приліт ворожої міни. Каже, стрільба з лука – справа нелегка, але цікава. Я думав, на руки легше буде, але ліва рука боліла. Відволікає. Воно, як би сказати, не на одній волні, що там госпіталі, заняття, а десь природа, як би, ну, разнообразі. Такі реабілітаційні заходи для військовослужбовців організовує ветеран Герман Золотарьов. Два роки тому чоловік був поранений на війні. Тепер працює у центрі Superhumans та допомагає якомога швидше відновитися хлопцям. Готує для них тренування з адаптивних видів спорту. Адже з власного досвіду знає, як це важливо. Це такий вид спорту дуже відповідальний, так би мовити. Плюс це є зброя. Хлопці багато хто військові. Ви самі розумієте, що для військових то є зброя. Так,
Ну і свою дисципліну розвивати дуже заходить. Є багато хлопців, які вже після тренування пішли на відбори на Invictus ігри. Стрільбу з лука проводять для пацієнтів уже вп'яте. З кожним тренуванням воїни показують значний прогрес. З перших пострілів вийшло дуже прицільно влучати. Ну, тобто ти відволікаєшся від тих всіх думок, від того всього, відпочиваєш, стріляєш, проводиш час в веселій компанії, тому це дуже хороший приклад для реабілітації. Та влучити в ціль не найголовніше, кажуть тренери зі стрільби. Важливо, бодай на трухи, хлопцям забути про пережите. Самі розповідають, що вони викидують зі своєї голови все зайве, вони стоять, працюють, вони намагаються зрозуміти, чому попадають, чому не попадають, які помилки виникають в процесі тренування. Лук складно координований від спорту і не так легко, як здається. Вони всі приходять і кажуть, я думав, що це отак взяв і пум. Тепер, кажуть, у реабілітаційному центрі заняття зі стрільби з лука організовуватимуть частіше. Адже військові у цьому спорті знаходять ціль не лише у мішені, а й у житті. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Збирає дрони на дозвіллі. Киянка сама закупує деталі та складає FPV-дрони просто у себе вдома. Дівчина усього навчилася з нуля за онлайн-курсом. Готові пташки відправляє на фронт до батькової бригади. Як дівчина навчилася цієї справи та що потрібно, щоб самому збирати безпілотники? Марія Дрозд розповість. От, це означає, що він замкнувся, що в нього все добре. Виробництво дронів у власній кімнаті. Наталія працює в IT-галузі, а у вільний час складає безпілотники для 118-ї механізованої бригади, де раніше служив її батько-ветеран. Від початку вторгнення допомагає збирати кошти для бійців, але вирішила, що цього замало. Ти фізично береш щось своїми руками робиш і реально бачиш, як це допомагає, як це рятує життя. Як це знищує супротивника дуже ефективно і досить безпечно для наших хлопців. Одна така пташка – задоволення не з дешевих і коштує близько 12 тисяч гривень. А їх треба якомога більше, тому частину вартості покривають донати небайдужих громадян. Усі запчастини Наталія замовляє з Китаю і збирає просто у себе вдома. Ось це рама на 7 дюймів. Приходить зазвичай набор, в якому вже є всі болтики, все, що потрібно, які розташовуються ось так. Потім йде площадка. Це в нас площадка під камеру. І до неї ось таким чином приєднуються промені. Уже до цієї конструкції Наталія прикручує мотори, припаює дріт, який приєднуватиметься до батареї. До контролера доєднуємо приймач. Тут встановлюється камера. Тут встановлюється відеопередавач. До відеопередача також обов'язково накручувати антенну перед включенням. Залишається закріпити батарею, згодом військові встановлюють потрібне їм програмне забезпечення. І пташку можна запускати. Воно таке доволі важке, хоча б сама по собі така конструкція ніби хлібкою здається, але тут ще ця батарея дуже там важка. І куди воно кріпиться, тут сама вибухівка, саме те, що перевозить на цих дронах? Насправді рама є доволі міцною, вона зроблена з карбону, тож вона є дуже легкою і водночас дуже міцною. Придівають вниз пластикове кріплення, закріплюють бойову частину і воно вже, власне, летить. Такого важливого ремесла Наталія навчилася самотужки за онлайн-курсом «Народний дрон». Зізнається, перший дрон дався не одразу. Проте навчитися складати і FPV-дрони неважко. Що мені потрібно, з самого початку, якщо я, наприклад, вирішу цим все-таки займатися, що мені, можливо, треба закупити, і чому навчитися? По-перше, вам необхідні інструменти. Це паяльник,
Вам необхідні шестигранники різного розміру. Фіксатор з'єднань – це така штука, яка допомагає кріпленням бути більш стійкими і не розкручуватися. Все, і далі вам необхідно закупити деталі. У 118-й механізованій бригаді ЗСУ безпілотник Наталі вже відтестили і активно застосовують проти росіян. Дрон гарно зібраний, все як треба, двигуни, мотор, камера. Це, нагадаю, має бути прикладом для інших людей, що ми можемо всі разом долучатися і бути корисними для цієї війни. Такі дрони, як правило, летять в один кінець, складаються швидко і водночас є дуже потужними. Дронів 20-40 в день застосовуємо. Тут на Запорізькому напрямку, де багато степів, ворогу немає де ховатися. І це є ефективним для виявлення та знищення ворога. Марія Дрозд, Олексій Тищенко, П'ятий канал. Друзі, на завершення, як завжди, бажаю всім тихої і спокійної ночі. Обов'язково переможемо. До зустрічі.